Всім привіт, друзі! Це шоу-бісики, і я Марина Данилюк Ярмолаєва. Нема більше сечі терпіти ці борошна. Отже, мережу і різноманітні новинні сайти сколихнула інформація від після Менделя Сергія Нікіфорова про те, що у перші дні великого вторгнення Банкова їла мівіну і обливалася ледве там не черпаками в тазиках у коридорах. Зацитую цей хорор і комедію водночас. Усе перевернулося з ніг на голову. Я переїхав жити на роботу, умови аскетичні, але найнеобхідніше було – душ в коридорі, маленькі кімнатки з низькими стелями. Усе таке з минулого, водночас чистенько та акуратно. Металопластикові двері та гарні світодіоїдні лампи надавали сучаснішого вигляду. Розбавляли мівіну навіть не гарячою, а теплою водою. Через це вона, як треба, не розмокала. Але це буквально перші дні. Потім поступово з їжею ситуація покращувалась. Хочу сказати на правах киянки, що, мабуть, ми із Сергієм Нікіфоровим були у перші дні війни у різних Києвах. Тому що, вибачте, попри таке брухливе уже рубилово у Гостомелі і попри те, що російські війська вже доходили до Бучі, у Києві не було проблем із супермаркетами і їжею в них. Тому поїсти можна було не тільки мівіни. Ну, якщо чесно говорити, то якраз таки на мівіну, як на такий суперфуд, на швидкорозчинний фуд, якраз таки і був найбільший попит. Тому, знаєте, Сергій Нікіфоров дуже хотів показати таку аскетичність Банкової, ну а не вийшло накрутити на вуха локшину. Тим паче, я нагадаю, як за кілька днів до Великої війни у самого президента запевняли, що все буде добре, і це просто наші західні партнери нагнітають, тому що їм нема чого іншого робити. Зараз всі новини та інформаційний простір сповнені схожими повідомленнями. Про війну з Росією, про те, що вторгнення може початись прямо завтра, будь-якої миті, і це вже точно, і воно відрізняється від того точно, яке було місяць тому, і точно минулого року. А ще точно те, що ми нібито не готові, але начебто нас не залишать самих. Всі у світі нас підтримують. Але всі в Україні будуть мобілізовані. Хоча все це ще не точно. Всю цю риторику у офіційних політичних заявах, у новинах ЗМІ, у чутках біля під'їзду об'єднує одна річ. Одне логічне питання. А в чому, власне, новина? Хіба це не є реальність вже 8 років? Хіба вторгнення почалось не у 2014 році? Хіба загроза війни з'явилась тільки зараз? Ці ризики існують вже не один день. І вони не стали більшими. Більшим став ажіотаж навколо них. І зараз активно нападають не на нашу землю, а на ваші нерви, щоб у вас було постійне відчуття тривоги. А ще у цьому ж таки виступі був знаменитий оцей спіч про шашлички. Ми з вами відзначимо День Соборності України. Ми відкриємо Запорізький міст. За рік збудуємо найбільшу трасу в Україні від Ужгорода до Луганська. Будемо будувати, як завжди, дороги, мости, школи, стадіони, вагони, літаки, танки. Вакцинуємо переважну більшість населення. В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги. Тому, знаєте, це виглядає на таку спробу прибіднитися і видати себе там бомжами і найбіднішими з найбідніших. Особливо після скандалу, де нам начебто намагаються пояснити, що отак один із найближчих соратників Зеленського, людина, яка є заступником голови Офісу президента України Кирило Тимошенко, мовляв собі, зекономив на мівіні і купив собі новенький Порш. І справді, мені до цього часу цікаво, за які саме гроші ще й у червні, а це був критичний час, коли Захід дуже активно почав допомагати Україні зброєю і грошима, Кирило Тимошенко купив цю нову, надто дорогу тачку.
Причому тачку абсолютно не військового часу. Так от, до чого ж я згадую Кирило Тимошенко і всю цю лапшу? Справа в тому, що неодноразово було повідомлено, що Кирило Тимошенко – це така ключова особа, коли мова стосується у нас єдиного телевізійного марафону. Його не лише там дуже часто показують ледве не в кожному слоті, а й це і людина, яка безпосередньо має бюджет із цих грошей на виробництво різноманітного телеконтенту. Так от, згідно даних бюджету, на цей єдиний телемарафон виділили майже 2 мільярда бюджетних коштів. Це наші з вами податки і західна допомога. Що цікаво, цей єдиний телемарафон так і ніхто не думає прикривати, тому що, не дай Бог, з'явиться інша політична думка, і що ж таке, не будуть показувати потім Кирила Тимошенко і Єрмака у такому дуже позитивному зеленому світлі. Про це, до речі, щиро і відверто говорила політикиня зі «Слуги народу» Олена Шуляк. Тож давайте подивимося, що показують за наші з вами гроші. Мою увагу привернула нещодавня реклама на телеканалі «Дом». Це таке мертвонароджене якесь породження нульових, дуже схоже на телевізійний канал «Інтер», «СТБ», «Новий канал водночас». Так от, там не так давно з'явилася реклама нового такого розважального вечірнього шоу Єлени Кравець із «Вечірнього кварталу» під назвою «Тихий вечір». Якщо коротко, це такі собі потуги та спроба створити таке американське лайт-найт-шоу, де в ролі головної такої героїні у нас Олена Кравець у платтячку берегині, яка намагається абсолютно неоригінально жартувати. Так, я зараз буду пропонувати вам, ну, такі, скажімо, надто прямолінійні, такі конфліктні, не дуже зважені вислови, а ви спробуєте їх перекласти з народної мови на дипломатичну. Класно. Давайте. Ну, наприклад, якщо отаке хочеться вам сказати. Альо, дід, ти зачепив мене своєю брудною сумкою. Мені здається, ви неправильно зрозуміли суть тактильного контакту. Зазвичай мене просять зворотнє, з дипломатичної перекласти на людську. Я вперше перекладаю з людської на дипломатичну, тому вибачаюсь. Братан, зроби щось. Твоєю смаженою тюлькою тхне на весь потяг. Шановний колего, мені здається, що ми б могли досягнути набагато кращого результату, якби правильно діяли відповідно до рецепту приготування цієї страви. Як на мій смак, вийшло абсолютно несмішно. Далі чомусь за державні і, знову ж таки, західні гроші я маю вислуховувати приватні історії, де Олена Кравець розповідає про те, що вона застрягла у власному ліфті, у власному будинку. Головніша функція, ну, цієї нашої програми – це те, що зараз обнулилось все. І герої зараз, і зірки – це не тільки зірки, які у якихось райдер, там, піарщик і тому подібне, а просто герої, наші герої народні. Ліфтери, ДСНС, електрики. Всі в одному, в одному ряду. Тепер. Всі, військові, всі ми зараз все робимо заради перемоги, і ми всі урівнялися. І ось це якраз в нашому шоу, що к нам приходить і Кулєба, і ліфтери. І вони всі в однакових гримерках, на однакових диванах спілкуються. Клас. Ні, у нас не в однакових. У нас є гримерка Кулєба, а є гримерка ліфтери. У них окрема гримерка, так. Ще класно, мені дуже тішить, що в нас по структурі програми був спочатку Кулєба, а в кінці, коли зазвичай в телевізійному просторі, зазвичай найсмачніше, до нас прийшли звичайні ліфтери, які зараз працюють, витягують людей. Але вони зараз герої. Так, вони мене витягували з дітьми. Тобто це саме ці хлопці, так? Вибач. Це, типу, дуже стимулює такий настрій і жагу до життя в часи війни. Програма, вона, ну, ніби несе такий код, меседж, що ми будемо жити попри все, всупереч всьому. Як би ви не хотіли нас відключити як людей, відключити нас від життєзабезпечення, ми будемо жити попри все. І мені здається, це дуже, ну, свого роду болісний удар, такий, ну, інформаційний, психологічний. Так. Насправді ж видається, що Олена Кравець тупо дуже хоче за наші з вами гроші і західну допомогу запустити своє вечірнє лайт-найт-шоу.
а-ля Елен Дедженерс чи Девід Леттерман. Він, до речі, був одним із запрошених гостей на прем'єрі. І знаєте, ця спроба абсолютно не нова, тому що кілька років тому на телеканалі «Новий канал» оце все дійство намагалася запустити Ольга Фреймут. Закінчилося це повною катастрофою. Спеціально для коханої колишньої зірки «Нового каналу» Локотко закупив дорогий американський формат шоу «Елен Дедженерес». Новій програмі дали назву «Оля», а його промокампанія стала найбільшому на українському ТБ за весь 2018 рік. Однак «Оля» стала грандіозним розчаруванням. Шоу мало низькі рейтинги і жахливі відгуки глядачів, через що закрилося після першого ж сезону. Але там було одне таке суттєве «але». То були гроші власного чоловіка Ольги Фреймут, а не державна якась підтримка і гроші наших західних партнерів в часи війни. І якщо, вибачаюсь, комусь дуже закортіло мати таке власне шоу в часи війни, то, будь ласка, плати за нього власні гроші, а не бюджетні. Тим більше, знаєте, в часи війни мені б хотілося з ефірів оцих єдиних телемарафонів чути більш таку практичну інформацію, що робити, як треба жити, як реагувати на блекаути, аніж розповідь приватно Єлени Кравець про те, як вона застрягла у ліфті із малолітніми дітьми, і трапилося так, що її шестирічні діти виявилися більш адекватними, ніж доросла мати. Застрягли. Серйозно? З дітьми. Так, ми застрягли з дітьми. Так. І нам дуже знадобився цей рятувальний бокс. Що ви робили? Ну що, ми їхали на Хеллоуін, і в мене тут костюми на Хеллоуін, і спускаємося з нашого поверху, я кажу дітям: діти, а ви знаєте, для чого ця коробочка, яка отут стоїть? А вони кажуть: так, це для тих, хто застряг у ліфті. І саме в цей момент, пфф, ну то ось, вирубається, тобто вирубається світло, ми залишаємося у суцільній темряві. Ну що, ми постелили килимок так на підлогу, запалили ліхтарик, дістали печиво і почали розповідати один одному страшні історії, сміялися. Ля, це не світське життя з Катю Асачі, давай розказуй, як було насправді. Я хотіла уникнути просто цього моменту, тому що, ну ти розумієш, я з дітьми. Вирубається світло, і там далі просто всі оруть. Я кричала деякий час, навіть голосніше, ніж вони, аж поки що вони не сказали: мама, все, зупиняйся, нас рятують. Все. Ну, а далі, знаєте, у мене таке головне питання. Всі ми знаємо Єлену Кравець як таку мегазірку вечірнього квартала, і вона не вилазить із голубих екранів уже 20 років. І скажіть мені, будь ласка, чому це приватне шоу виходить на каналі «Дом» за державні гроші, а не, наприклад, на ютуб-каналі «Кварталу»? Більше того, чому Олені Кравець, як такій зірочці ясній, не завести власний ютуб-канал, якщо вона так хоче просувати своїх любих друзів, наприклад, Сергія Бабкіна? Всі музичні гості в нашому проєкті, ну, ми так загадали, будуть виконувати пісні в акустичному форматі, бо це тихий вечір. І в першу програму я запросила свого близького друга. Він завжди підтримує всі мої шалені ідеї, за що я його обожнюю. Можливо, йому буде важкувато виступати в акустиці, але я впевнена, чомусь я впевнена, що він впорається якось. Сергій Бабкін. Особливо після того, як той же Сергій Бабкін розказав, абсолютно не стидаючись в одному із ефірів, про те, що він абсолютно нормально розводив разом зі своєю дружиною німецьких платників податків теж на гроші. Зараз зареєстровані як біженці і отримуєте якусь матеріальну допомогу, яка є для українців? Так, звичайно. Дивись, в мене просто є знайомі, які також багатодітна сім'я, і вони живуть в Бремені. І у них допомога, якщо я не помиляюся, в середньому 300-350 євро на людину. У вас так само? У нас зараз вони підвищили. Зараз на дорослого 410. На дитину 250. Ну, тобто в середньому десь 1500 євро на всю вашу сім'ю, на 5 людей. Так, так. І плюс у ваше, і, ваше житло безкоштовне. Житло безкоштовне, так, вони нам дали житло, звичайно, так, і дітей, я ж кажу, взяли до школи, школа шикарна, прекрасна школа, неймовірно. От, і там батьки німецьких дітей, вони оплачують навчання наших дітей. Нічого собі.
Тож мені здається, що цій берегині у квіточку, яку звуть Олена Кривець, варто було бути на одному рівні із українськими ютуберами і показати, чого вона сама варта без таких величезних грошових вливань, особливо з державного бюджету. Особливо у ті часи, коли знову ж таки на рахунку кожна копійка. Всім дякую за увагу. Це були шоу-бісики. Я Маринина Люкер-Мулаєва. Якщо вам сподобався наш контент, полайкайте його, будь ласка. Лишіть коментар і ставайте нашим спонсором чи патреоном.